Сьогодні на Дніпрі великі хвилі, тому побачити медуз у природних умовах не вдалося. Але вони там є, переконують відвідувачі пляжу. Медуз бачили, ну і не сьогодні, ну бачили вже. Нормально, я давно знаю об этом. Їх не було в останнє время, в останні роки. Ну, зараз з'явились. Є просто такі медузи. Але для багатьох дніпрян медузи у річці стали справжньою несподіванкою. Це якби хайп-новина. Всі прийшли на пляж, вау, медуза, медуза. Деякі не розуміють, починають казати, що це морська медуза, що Дніпро перетворюється в море. Незвичайні прісноводні медузи тепер є і в університетському акваріумі. Щоб заселити маленьких істот, довелося трохи потіснити мешканців сусідніх квартир. Вони плавають в місті з кормом. Ви корм бачите? А він є. Основна їжа медуз – мікроскопічна інфузорія туфелька та дрібні рачки, тому вода трохи мутна. Але в ній медузам добре. Не лише в брудній воді, вони мешкають і в чистій воді. І, звичайно, чиста вода для них буде краще, оскільки там будуть планктонні організми. Вона дуже цікава. Зелену воду, та, яка от у нас в Дніпрі, вона не живиться, вона її не їсть. Всі медузи, що прісноводна медуза, що морські, вони хижі істоти. Прісноводні медузи – хижаки, кажуть науковці. Їх помітили ще у 1880 році в Лондоні – басейні з живими ліліями. Описали і почали вивчати. Продовжують, в тому числі, і в Україні, вже у 21 столітті. Для науки це унікальні дослідження, унікальні екземпляри. Ми вже 10 років тому на кафедрі розпочали дослідження цієї медузи. Наразі ми поширюємо дослідження далі, поглиблюємо вивчення, а зараз ми вивчаємо спектр живлення цієї медузи та етапи розмноження. За результатами досліджень можна буде спрогнозувати чисельність прісноводних медуз і створити умови для контролю за ними у водоймах. А також розвіяти чутки про велику шкоду, яку медузи завдають річковій воді. Для людей вони також безпечні. В общем, вони будуть искати найбільш уютне для себе прибежище. Так що ми їм можемо пожелати тільки щастя, ну, там, де вони його іщуть. Ірина Каблоцька, Олег Одринський, новини 11 каналу.